Івано-Франківська дитяча музична школа номер 3 має тривалу 55-річну історію. Нині її вихованці завойовують призові місця на престижних конкурсах. Серед випускників чимало музикантів зі світовими іменами. Особливо школа пишається духовим відділенням. Відділ на дуже доброму рахунку в області, я б сказав, на Україні і за межами знають. Я б назвав тріо саксофоністів, яким керує доцент Олександр Мельник, постійно займає місця перші на міжнародних конкурсах, обласних, всеукраїнських. Зараз знову готується. Це прекрасне тріо і прекрасні всі учні, які сьогодні будуть грати Олександра Мельника. Буде різноманітний концерт. Буде жива музика. На духовому відділенні навчається майже півсотні учнів. Тонкощі музичного мистецтва їм передає 5 викладачів. Цього разу успіхами разом зі своїми вихованцями ділиться заслужений працівник культури України, викладач Олександр Мельник. Ці виступи цікаві тим, що вони не є не стільки на оцінку, скільки за рівень оплесків присутніх в залі. І тому діти з задоволенням виступають на таких заходах. Але кожен виступ на сцені є завжди відповідальний. І справді другої спроби у дітей немає, тому кожен вже з перших нот намагався показати високий рівень своєї виконавської майстерності. До цього конкурсу юні музиканти готувалися дуже довго і відповідально. І хоч у кожного за плечима чималий сценічний досвід, хвилювання все одно є, адже гратимуть для найрідніших. Ми майже з вересня готувалися один твір, другий твір пізніше взяли. Готувалися сумлінно, вдома дуже багато займаємося. Цей концерт є дуже важливим для мене. Насамперед, тому що на цьому концерті присутня моя сім'я і вся моя і мої люди для мене, які дорогі є. Лариса Сорохтей – завідувач фортепіанним відділом дитячої музичної школи номер 3. Та на концерті вона у першу чергу в ролі бабусі. Адже у класі Олександра Мельника навчається її двоє онуків – Христина і Олег Ватащуки. Надзвичайно переживаю і з ними проживаю кожну ноту, кожну фразу. Дуже хвилююся, але вони не підводять. Ніколи не підводять, завжди стараються, гарно виступають, гарно грають. Мар'яна Мацьків, Сергій Русиняк, новини телеканал Раї.